У Чернігові триває міжнародна науково-практична конференція, де розглядають зміни в законодавстві і освіти пенітенціарників України. Переглядають і сам підхід до цієї системи в цілому, а своїм досвідом діляться канадці та норвежці. Ми привозимо експертів з Норвегії, що надовго залишаться в Україні. Слово «пенітенціарна система» походить від слова «каяття». То чи ця система наша приводить до каяття цього громадянина? Чи ми випускаємо людину зламану, яка не готова влитися до суспільства і яку суспільство не готове прийняти? То треба докорінно міняти як думку, так і саму систему. Реформують зараз кримінальну виконавчу службу, а її функції візьме на себе Міністерство юстиції. Рухаються, кажуть, в бік євростандартів. Так зменшують навантаження на слідчі ізолятори, збільшують норми простору на кожного утримуваного. Є такі навіть речі, що у нас навіть комфортніше. Наприклад, у нас є тривалі побачення. В європейських країнах такого і немає. Наприклад, в інших країнах передачі заборонені, у нас без обмежень. Ну і є такі умови, які, наприклад, у них комфортніше, це наявність там холодильників в камерах. Ми це теж розглядаємо на майбутнє в слідчих ізоляторах. Серед нагальних питань – освіта, в якій запускають нові інституції. А в Чернігові знаходиться Академія пенітенціарної служби, де впроваджують нові підходи та готують майбутнє системи відбування покарань. Національне агентство забезпечення якості вищої освіти, воно буде здійснювати акредитації експертних рад, воно буде розробляти нові стандарти і буде розподілено повноваження у регулюванні освіти між Міністерством освіти і цією незалежною новою агенцією. Крім того, розробляються нові стандарти. Окрім такої підготовки, яка полягає в психологічній готовності майбутніх фахівців з пенітенціарної служби, передбачає насамперед і такі аспекти, як довіра, як дистанція, як взаємодія, комунікація. Реформа передбачає ліквідацію центрального апарату кримінальної виконавчої служби та її територіальних управлінь. Замість них створять 6 міжрегіональних підрозділів. Близько 2000 осіб. Однак вони переходять вже в цивільні організації, переходять вони як на вакантні місця. Конференція у Чернігові триватиме 2 дні. Саму реорганізацію пенітенціарної служби мають закінчити до грудня 2017 року. А вихованці нашої академії невдовзі підуть працювати до вже оновленої структури. Вот это мне сыны дали эту одежду. Вот. Мне все загорело. Вот. Це Василь Перфілович Корж, один із мешканців гори Звісного, зруйнованого під'їзду по вулиці Миру, 11 в Миколаївці. Цей будинок загалом ще не зданий в експлуатацію, але у відновленому під'їзді вже мешкають 4 родини. КП «Сервіс Комуненерго» вже підключили комунальні послуги, але газопостачання в цьому під'їзді все ще немає. Як це? На печці готуємо, це. Світ відключають періодично. Зачем ви ключі віддали від всіх? Квартиры это. Надо по одному комплекту оставить ключи, значит, то вызвали газовщику, вопросовали газ, написали объявление. Вот такое число, в такое-то время придите, получите, значит, ключи. Все. Я еще пока тут не живу. Газу ж нету варить, кушать. Живу на квартире. Будинок по вулиці Миру, 11 в Миколаївці, один з тих, що постраждав в ході АТО. В результаті обвалу під'їзду 14 чоловік загинули. Мешканці 16 квартир втратили не лише житло, а й все накоплене за роки життя. Я думала, як мені жити. Бігала по квартирах, де мене приймали. І так переживала поки. І переживаю, поки вже не війду в свою квартирку. Зоя Подгорна мешкає в цьому будинку 50 років. Зараз поступово наповнює свою відновлену квартиру речами, а поки що мешкає у людей, що дали їй прихисток. Що розказувати? Ну, такий стрес перенести уже в преклонному возрасті, це дуже трудно. Його невозможно розказати чоловіку, ну, щоб чоловік тільки може зрозуміти правильно, якщо він сам зіткнеться з цим. Цей будинок ще не зданий в експлуатацію, тому газопостачання поки що не підключене. За словами Олени Цикунової, секретаря Миколаївської міської ради, цими роботами відає обласне управління.
финансирование идет из бюджета высшего уровня, занимается этими работами областной департамент капитального строительства, то есть как бы они, через них идет финансирование, они работают с подрядными организациями. На сегодняшний день дом еще не сдан в эксплуатацию, хотя уже как бы все работы строительные мы видим произведены по обеспечению газом. На сегодняшний день, я думаю, что как бы это вопросы уже между управляющей как бы компанией по строительству и восстановлению и городским газовым хозяйством, то есть как бы пока не будет введен в эксплуатацию дом полностью, то есть скорее всего газ не может быть подключен по техническим моментам. Цей будинок в Миколаївці не єдиний, що серйозно постраждав. Схожа ситуація з будинком по вулиці Музичній 7, колишня Пархоменка. Там ще ведуться повноцінні ремонтні роботи. І є ще, звісно, у нас на території міста Миколаївки ще більш проблемний дім. Це 8-квартирний дім по улице Синецкого, номер 22. Он фактически как бы в результате вот проведения антитеррористической операции на территории города, он фактически сгорел, остался один фундамент, но уже распоряжением главы облгосадминистрации номер 548 там заложены уже средства на восстановление, проектные и дальнейшие уже как бы восстановительные, я думаю, тоже будут выделяться нам средства из высших бюджетов на восстановление этого жилья. Ну, пока ситуація такова у місті Миколаївці. В рамках спеціальної програми з професійної та соціальної адаптації учасників АТО, ініційованої Дніпропетровською облдержадміністрацією, за останній рік 170 демобілізованих завершили IT-курси і ще 46 продовжують своє навчання. І ось розпочала свою роботу вже 19-та за рахунком група, до якої увійшло 12 учасників АТО. Протягом майже року вони вивчатимуть основи верстки з використанням технологій HTML, JavaScript, основи програмування та мову PHP, працюватимуть з базами даних. А після завершення курсу створить дипломний проект, власний сайт. Групи програмування пользуються у ребят вот большим спросом. І якщо раніше у нас часто ми запускали групи начального рівня, то зараз ребята вже просят более какие-то такие, ну, скажем, продвинутые курсы, как 3D-моделирование. Вот сейчас у нас одна группа завершила обучение, вторая продолжает учиться. Просят ребята именно программирование, то есть какие-то такие прикладные программы, не базовый курс, а что-то такое уже более осязаемое. Показово, що серед слухачів курсів, як ті, хто вже знає основи програмування і хоче відновити та поглибити свої знання, так і ті, хто в цій цирі новачки. Я делал сайт, и у меня был один сайт, который я делал для Канады, один сайт, который я делал там, ну, то есть у меня уже был, сталкивался с этим, и где-то в течение опыта по созданию сайтов у меня где-то, ну, порядка 4 лет до этого. Но немножко другого уровня, поэтому я хочу немножко углубиться. Я сам по образованию юрист. Вот. Ну, в данный момент не работаю, потому что сложно найти достойную работу с достойной зарплатой. Ну, а поскольку IT сейчас довольно-таки на стадии, скажем так, развития хорошего, и, соответственно, фінансові моменти, ну і плюс інтересно, дійсно. Професійна та соціальна реабілітація учасників АТО триває. На наступному тижні розпочне навчання нова група на поглиблених IT-курсах. Один – це бухгалтерія. Ще 30 хлопців висловили бажання долучитися до цієї сфери. Усіх зацікавлених у цьому чи іншому навчанні чекають у Центрі допомоги учасникам АТО при облдержадміністрації. Всі дні, крім вихідних, ми працюємо. Можна звернутися до нас, залишити свої пожелання по поводу програми, яку хотіли би изучать, по поводу времени, в какое удобно изучаться, потому что школы подстраиваются под наши запросы. Объектив, 27 канал. Гори, які об'єднують. На найвищій точці України Говерлі встановлять пам'ятний камінь з посланням для майбутньої молоді. Такий самий гранітний обеліск є на горі Карачун, поблизу Слов'янська, Донецької області. Це стало можливим завдяки спільній роботі волонтерів та ветеранів АТО. В день ООН 45-й юбілей празднування, заложить дублікат обращення учасників АТО будущим поколінням українців. 13 октября в этом году к Дню захисника України на горі Карачун було встановлено представителем силових структур, которые выполняют бойові задачі на востоке України,
полиция особого призначения Харьков, Национальной гвардии Украины, специальные службы транспорта, камень возле каплички Покрови Пресвятої Богородиці на горі Карачун. Учасники акції піднялись на засніжену вершину гори, аби таким чином відзначити день створення Організації Об'єднаних Націй та вшанувати пам'ять загиблих українських воїнів. Сьогодні зі своїми побратимами планую піднятися, покорити найбільшу вершину України, піднятися на гору. Звичайно, сьогодні символічний день. День святкування Організації Об'єднаних Націй. Волонтери кажуть, подібні заходи повинні об'єднати Україну та показати схід і захід разом. Вони впевнені, майбутнє держави лежить на плечах молодого покоління. Саме воно повинно знайти спільну мову та припинити непотрібну ворожнечу. Сьогодні для того, щоб Запад і Восток розуміли друг друга, ми знаходимося тут. Привезли плиту, плиту в обращення к молодим поколінням. Чтобы они нашли между собой общий язык и не допускали таких нехороших событий, которые сейчас происходят на востоке Украины. Я вважаю, що це є наслідок інформаційного голоду одне з другим. Все ж таки ми запрошуємо до нас зі Сходу і хотіли б їхати туди, щоб ми могли розуміти, що в людей однакові потреби, однакові запити і однакові біди. Через погодні умови гранітну пам'ятку не вдалося одразу встановити на вершині. Проте, запевняють волонтери, вона таки там з'явиться. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402. Без погонів та шевронів у цьому гурті молодих людей і не впізнати рівненських копів. У патрульних поліцейських вихідний, та замість відпочинку вони вийшли прибирати набережну. Скажу, перш за все, кожна людина повинна сама, якщо вона прийшла відпочивати на природу, вона повинна за собою прибрати. І це, ну, кожна людина індивідуально повинна прибирати, робити все, наводити порядок. Це не те, що тільки ми повинні це робити. Та окрім патрульних, зголосилися на суботник і звичайні рівняни. Я думаю, що це мають робити комунальні служби, а так, що так, як вони не роблять, то мусимо. Поки копи трудяться на першій поліцейській толоці, інші, дотримуючись власної багаторічної традиції, відпочивають. На берегах міської артерії затяті рибалки щовихідних проводять свої дозвілля. Хто з вудкою, а хто з чаркою. Кажуть, стають свідками людської недбалості постійно, тож переконують, встановлення сміттєвих баків суттєво допоможе. Повинна бути тут робота зовсім інших служб, а не волонтерів. Повинна працювати якась система чи водоканалу, чи зеленого господарства. От вони раніше працювали. Ну не так, як зараз, що ви от приходите і це. Патрульним же на такий офіційний розподіл обов'язків, схоже, байдуже. Кажуть, що такою акцією хочуть показати приклад. Передаємо естафету такої доброї роботи в головне управління поліції в Рівненській області. Я думаю, вони до нас доєднаються, крім того, що ми ще передамо по наших управліннях патрульної поліції. Хороша ідея, підтримання. Півтори години на свіжому повітрі і кузов вантажівки повен сміттєвих мішків. Патрульні обіцяють, виходять на суботник не востаннє, поки комунальники баряться. От тільки чи стане у Рівному від того частіше? Анастасія Бачук, Володимир Захаров, новини Рівного. Напомним, семья из четырех человек пострадала от взрыва газа в Ивановском районе 15 октября. Глава семьи сам вынес из огня жену и детей, но при этом получил 90% ожогов тела. Пострадавших доставили в реанимацию Одесского областного клинического медицинского центра. И с этого дня медики-волонтеры начали скрупулезную и дорогостоящую борьбу за выживание обожженных пациентов. Младший, 5-летний Саша, пострадал меньше всего, обошелся без операции и в скором времени может отправиться домой. 12-летний Владик на прошлой неделе был прооперирован одновременно со своей мамой. Но женщине, обожженной на 75%, предстоит еще множество реанимационных процедур, а мальчик уже находится в палате с братом. Одесситы обеспечили детей телевизором, DVD-приставкой и набором мультфильмов, чтобы мальчики, с которыми теперь круглосуточно находится их тетя, не скучали и выздоравливали. Маленький уже у нас потихонечку передвигается на ножках. Владюшечка еще лежит. Старшие дети мои, Наташечка и Сашуля, еще в реанимации, еще в тяжелом состоянии. Я надеюсь на людей, на Бога, на всех надеюсь, что даст Бог
Они тоже выйдут скоро оттуда. Помогите, люди добрые, пожалуйста. По словам волонтеров, опекающих эту семью, в общей сложности на медикаменты за 11 дней израсходовано свыше 360 тысяч гривен. Такие расходы немыслимы для родственников Перчиклей. Практически всю эту сумму семье перечислили неравнодушные люди со всех уголков нашей страны и зарубежья. Можно сказать, что эту семью лечит вся Украина. Переводы со всех городов, с Южного, с Черноморска, с Киева, со Львова, с Закарпатья. Огромная география. За границы тоже переводят деньги. Вот. То есть полностью от первой ампулы до последней, от первой копейки до последней сейчас лечит эту семью вся страна наша. Маме Наталье, папе Александру по-прежнему в больших количествах нужен альбумин, дорогостоящие антибиотики, бесчисленные перевязочные материалы и еще множество препаратов, необходимых как для терапии, так и для перевязок. Сколько в перспективе еще может быть полноценных операций, особенно у отца, врачи предсказать не могут. Все зависит от динамики. Но и каждую перевязочную процедуру медики проводят под анестезией и в составе полноценной операционной бригады из 11 человек. Операции даже сложно сказать, сколько прошло, потому что каждая перевязка – это мини-операция. То есть им всем делают перевязки под наркозом, иначе это невозможно проводить. Вот, поэтому раз в два дня идет перевязка, это раз в два дня можно считать операцией. Поиск необходимого охватывает не только аптечную сеть Одессы и Украины. Требуемое пересылается из-за рубежа, доставляется с оказией всеми возможными способами, чтобы максимально быстро обеспечить нужды Ожогового. Я очень благодарна за ту помощь, которую люди помогли, сделали очень многое для нас. Мы очень благодарны, я преклоняюсь перед всеми. И хочу, очень прошу, люди, нам недостаточно средств, нам очень много денег надо, лекарство очень дорогое. Помогите, спаси моих деточек, вот эта красота моя, вот это люди добрые, помогите, пожалуйста, спасти вот этих вот деточек. При этом волонтеры проводят еще и своеобразный мониторинг, приобретая препараты по минимальным ценам. Неравнодушные к горю семьи Перчиклей люди могут не только помочь деньгами, но и стать донором. Желающие сдать кровь могут обратиться либо прямо в Ожоговое отделение областного клинического медицинского центра, либо к волонтеру Екатерине Нажевниковой по телефону 067-484-92-85. Здесь прямо на территории больницы, в отделении, любая кровь приветствуется. Ее меняют там на альбумин, на талончики. В общем, любой человек, у которого показатели позволяют сдавать кровь и быть донором. Ожоги считаются в медицине самыми тяжелыми травмами, при которых никаких прогнозов никто никогда не дает. Однако все причастные к лечению семьи Перчиклей люди надеются, что критический рубеж пройден. Но это не означает, что можно сложить руки. Впереди еще очень долгая борьба, и самостоятельно, конечно, мы их не вытянем. Это очень большие деньги. Мы очень просим помощи и просим помочь нам их вытащить и долечить их силами страны, вот, чтобы они все-таки могли жить. Без помощи людей справиться будет невозможно. Медики поясняют, что даже завершив реанимационные меры, в дальнейшем потребуются еще немалые суммы на реабилитацию пострадавших родителей Владика. Но пока все еще речь идет о многоплановых и дорогостоящих перевязках и операциях и о пополнении банка крови. Дванадцять людей живуть в одній кімнаті. Родина Одайник вже 15 років проживає у Садгорі. В них 10 дітей і всі потребують окремої площі. Цього дня мрія багатодітної сім'ї здійснилась, і вони отримали ключі від нової квартири. З настанням холодів розпочинається постійна діяльність громадської організації «Народна допомога. Вуличне харчування» і триває до початку весни. Мета цього заходу – підтримати бездомних людей, які живуть в складних умовах, базовою потребою яких є гаряче харчування. Людина, яка приходить на харчування, вона обов'язково отримує інформацію про те, як працює наш заклад. Про те, куди вона може звернутися, про те, що вона може тут отримувати нічліг, на яких умовах, тобто які наші правила, які вимоги. І ми намагаємось максимально поінформувати людей, щоб вони взимку не знаходились, не ночували на вулицях, щоб вони приходили до нас, щоб вони отримували тут послугу нічлігу. І, звичайно, щоб вони були мотивовані до ресоціалізації, щоб вони захотіли повернутися до нормального способу життя. Вуличне харчування кожного дня, окрім вихідних, годуватиме без хатченків, гарячим супом, другими стравами та чаєм. Фінансування здійснюється за підтримки Чернівецької міської ради, місячна вартість якого складає від 4 до 6 тисяч гривень.
Ми виходимо з принципу, що людина не має бути споживачем. Тобто, якщо людині просто надавати щодня трьохразове харчування, нічліг і всі інші послуги, це може провокувати трошки споживацьке ставлення. Ми б цього не хотіли, і ми одночасно усвідомлюємо, що єдина можливість для людини вийти із цього соціально-негативного стану – це зайнятість. Слава Богу, не жалуємося, отлично, годують хорошо, мені дуже подобається. Уже їла не раз, я тут і ночую, і кушаю. За минулий рік вуличне харчування забезпечило їжею близько 350 осіб. Також під час цього заходу бездомним людям будуть роздавати теплий одяг. Лілія Луленко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». У селі Піще Бережанського району розпочав роботу молочний кооператив. Тут закупили спеціальне обладнання для охолодження, а також для визначення якості молока, місту жиру, білків, доданої води та інші. Тож закупівельники можуть бути впевнені у високій якості сировини. На даний час наш кооператив налічує 50 чоловік, членів кооперативу. Ми почали вже роботу, на даний час ми вже 10 днів працюємо, збираємо до 70 літрів молока. Що нас спонукало в загальному і чому ми хотіли створити? Тому що людей на даний час була дуже низька ціна на молоко. А якість молока ніхто не контролював, бо тут не було чим контролювати. До створення кооперативу закупівельна ціна на молоко була в середньому 2 гривні 80 копійок за літр. Коли мешканці села вирішили об'єднатися в кооператив, ціну підняли до 3 гривень 20 копійок. А зараз тернопільська сироварня пропонує забирати молоко у членів кооперативу за ціною, яка сягає 5 гривень 80 копійок за літр. Мешканці села неабияк радіють таким змінам, адже реалізація молока за достойною ціною буде додатковим заробітком для багатьох сімей. У мене є 2 корови, наша сім'я складається з 6 чоловік, і тому, щоб забезпечити якось нашу сім'ю, ми зобов'язані тримати корову. Я дуже рада, і наша сім'я, я думаю, в тому числі і все село, дуже раді в тому, що в нас створився такий молочний кооператив, який дає змогу селянам заробити якісь гроші. Реальна історія одного життя у майже двогодинній кінострічці. В Івано-Франківську влаштували допрем'єрний показ «Гнізда горлиці». Презентувати фільм, який переповідає нелегку долю заробітчанки, приїхала виконавиця головної ролі Рима Зюбіна. Розповідає, із сценарієм познайомилася 3 роки тому. І не повірила, що ось так без проб можна потрапити у повнометражну стрічку. Та ще й українську. Кіно сумне, одразу застерігає акторка і уже жартома додає, замість попкорну на перегляд варто брати носовички. Я не люблю фільми взагалі ні про що. Знаєте, коли виходиш з кінотеатру і разом з тим попкорном, який ти з'їв, він перетравився і про кіно ти так само забув, то це для мене не кіно. Це для мене просто розважальний якийсь момент. Я люблю кіно, яке не дає тобі спокою, про яке ти думаєш, мислиш. Це проблема, це колосальна проблема, яка вже існує 20 років. У неї була чудова родина, коханий чоловік і донечка, та без грошів'я змусила податися на заробітки до сонячної Італії. Звідтіля на рідну Буковину повернулася уже геть іншою людиною. Подібні життєві драми, розповідає Рима, бачила ще змалку. У рідному їй Ужгороді. І де правда, ніхто не знає. Моя Дарина, вона поїхала тому, що у неї тут руйнувалася сім'я, чи вона зруйнувала сім'ю, тому що поїхала. Якщо їдуть молодята, то молодята один одного не відпускають. Вони вже кажуть, давай разом поїдемо. А тут люди вже 20 років разом. І щось от таке. Чоловік там не зміг би знайти роботу. Я цю тему знаю. Допрем'єрний тур розпочали саме із Закарпаття. Другим містом показу став Івано-Франківськ. Рідне місто Віталія Лінецького, для якого роль чоловіка-заробітчанки у цьому фільмі стала останньою у житті. Актор раптово помер ще до завершення зйомок стрічки. Утім, жодного кадру із ним не вирізали. Сценарій змінився, особливо друга його частина. І ніхто не озвучував його чужим голосом. Ми писали повністю чистий звук, і так що ви сьогодні побачите свого земляка, талановитого, як зараз ті кажуть, геніального, але я завжди дуже люблю цінувати людину за життя. У широкий прокат стрічка, яка, до слова, отримала «Золотого дюка» як кращий український фільм Одеського кінофестивалю, вийде уже 10 листопада. Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.